Вітаю вас в ефірі. Спеціальний випуск щодо ситуації в Керченській протоці, де російські кораблі атакували українські. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони сьогодні, 26 листопада, рекомендував парламенту підтримати законопроект про затвердження указу президента Петра Порошенка про введення воєнного стану в Україні. Проект закону про введення воєнного стану винесений на розгляд Верховної Ради. У ці хвилини у засіданні оголошена перерва. Таврійські новини у прямому ефірі. Продовжуємо випуск. Ситуацію з атакою російських прикордонників на кораблі Збройних сил України у Керченській протоці прокоментував військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, полковник у відставці Ігор Козій. Російська Федерація порушила всі фактично канони міжнародного морського права. Російська Федерація проявила себе як агресор своїми військовими, підкреслюю, військовими кораблями, які входять відповідно в організаційну структуру, відповідно, тому що є єдине командування, є дії злагодженості. От вона фактично атакувала військові кораблі Збройних сил України. Так, да, дійсно, зараз пробують цю ситуацію показати трошки в іншому. Кирилі стосовно там і заявляють про кордони незрозумілі, заявляють інші речі. Хоча навіть ви чули чітко з подачі відеоматеріалів, що є погроза зброєю, що є заяви, що вони знаходяться в Чорному морі, виходили і фактично знаходили поза межами 12-мільної зони. От, все це є. Була спроба фактично, якщо світове суспільство це проглотить, то Азовське море стане Азовським озером. Що таке воєнний стан? Кореспондентам Суспільного телефоном розказав колишній начальник Генерального штабу Збройних сил України Анатолій Лопата. Вірогідно, що це не буде військове положення запроваджене в цілому в державі, а буде запроваджено в тих регіонах, які найбільш являються загрозливими для вторгнення з боку Російської Федерації. При введенні воєнного стану це рішення приймає президент держави. Верховна Рада повинна затвердити його рішення протягом двох діб. Введення воєнного стану несе в собі деякі обмеження для діяльності громадських організацій, політичних партій, рухів, обмежується зібрання, великі зібрання в громадських таких місцях, вводиться комендантський час там, де це треба. Це буде стосуватися формування резерву до підготовки наших резервістів. Будуть зроблені всі можливі заходи мобілізаційної готовності і посилення територіальної оборони. Держава, уряд, ніби підійти диференційовано до цієї проблеми і вводити тільки комендантський та час або обмеження в якихось окремих регіонах або місцях. Ситуацію в Азовському морі щодо тарану українських суден російськими військовими і захоплення в полон 23 військових моряків прокоментував кореспондентам Суспільного перший заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Ізет Гданов. Російська Федерація незаконно застосувала зброю та захопила наші військові кораблі та наших моряків, військовослужбовців, їх 23 особи. За наявною інформацією, 6 осіб отримали поранення, 2 в важкому стані. На даний час
за наявною, опять же, таки, інформацією, наші військові кораблі знаходяться в тимчасово окупованому порті Керчі, і доля наших військовослужбовців невідома. Точної інформації немає. Зараз ми знаємо, що є поранені, є інформація, що нібито направили двох там до Москви, але ця інформація від окупантів. В 16:00 буде закрите засідання Верховної Ради, ми чекаємо на це засідання, вважаємо, що доцільне введення воєнного стану. Ми вважаємо, що доцільно на даний час МЗС і всі наші установи міжнародні працюють щодо підняття питання на міжнародному рівні. Сьогодні буде, зокрема, засідання ООН цього питання Ради нацбезпеки. І будуть вжити заходи реагування на міжнародному рівні, також на національному рівні. Ми сьогодні чекаємо засідання Верховної Ради. І також тримаються на контролі пункті пропуски. На особливому режимі знаходяться усі правоохоронні органи України, ДПСУ, Служба безпеки, МВС. І на контролі тримаємо ситуацію. Близько 150 людей зібрались біля оперативного командування «Південь», аби підтримати полонених Російської Федерації моряків. Вони чекали представників командування штабу, аби отримати інформацію про стан полонених. До них вийшов Андрій Урсул, заступник начальника ВМС, сказав, що інформація по полонених уточнюється. Стосовно, яка ситуація в Керченській протоці, виключно і вичерпно проінформовано на засіданні Ради національної безпеки і оборони України. Додатки я вам нічого не можу, відповідно до того, що інформація має відповідний ступень обмеження. Військово-морські сили виконують визначені завдання. Стосовно захоплених військовослужбовців, ми працюємо в контакті, і в першу чергу це робота Уповноваженого з прав людини, Міністерства закордонних справ, і здійснюється взаємодія з Червоним Хрестом. Офіційна інформація буде йти по лініям цих організацій. Командування військово-морських сил розміщено на своїй сторінці телефон гарячої лінії, на який можуть звертатися члени родин військовослужбовців. Ми будемо надавати максимально можливу інформацію і максимально можливу допомогу. Я дуже просив би журналістів і представників громадськості, блогерів розуміти про те, що люди знаходяться під контролем Російської Федерації. Будь-яке необережне слово може бути використане проти їх звільнення. На цьому все. Відповіді на запитання не буде. Дякую вам за підтримку. Ми продовжуємо виконувати завдання. Нагадаємо, в неділю 25 листопада корабель Російської Федерації протаранив український буксир в районі Керченської протоки. Внаслідок зіткнення в українського судна було пошкоджено головний двигун та обшивка. Зажимай, давай, молодець. Дави його справа. Дави справа. Дави, я його здесь прийму. Прижимай, руль прямо! Есть руль прямо. Давай, давай, прижимай, лево 10, стой машина! Стой машина! Есть лево 10. Лево набор! Есть лево набор. Руль лево набор. Назад! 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 Даю назад! Давай! Давай! Держаться все! Лево вам держаться! Борто! Там 8:21! А на цьому наше завершено. Наступні таврійські новини о 19:00. До побачення!